У студії Українського радіо Миколаєв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про роботу міського комунального транспорту у Миколаєві. Довгоочікуваний тролейбусний маршрут до Корабельного району та безготівкова оплата проїзду в муніципальних автобусах. Про ці та інші заходи для покращення якості пасажирських перевезень за мить розкажуть керівники комунальних транспортних підприємств. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні вівторок, 8 жовтня, і це 958 доба нашого героїчного спротиву повномасштабної агресії Росії. Жителі Корабельного району Миколаєва нарешті можуть діставатися додому тролейбусом. З 4 жовтня комунальне підприємство «Миколаєвелектротранс» запустило маршрут номер 10 зі сполученням вулиця Айвазовського – залізничний вокзал «Миколаїв-Пасажирський». Поки що на маршруті курсує 6 тролейбусів з автономним ходом. Перші такі тролейбуси Миколаїв почав отримувати з квітня цього року. Тоді ж миколаївський міський голова Олександр Сінкевич анонсував, що тролейбуси з автономним ходом будуть використовуватись для сполучення з віддаленими районами міста, в першу чергу з Корабельним районом. Технологія автономного ходу дозволяє долати відстань 20 кілометрів на одному заряді батареї. Проєкт реалізують у співпраці з міжнародними партнерами. Директор комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Юрій Сметана зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, а розкажіть, будь ласка, про ось цей тестовий режим курсування тролейбусів з автономним ходом у Корабельний район. Що показали ось ці перші дні? Слава Богу, у нас не було жодних збоїв. Ми рухаємося згідно тих графіків, які зараз можемо надати людям. Так само ми підтверджуємо, що на першому етапі для нас пріоритеті залишається забезпечити комфортні, якісні, стабільні перевезення в години пік. Це ранок, вечір, коли люди їдуть на роботу і повертаються з роботи додому. Тому ми зробили саме в ці години мінімальний інтервал руху між транспортом. Хочу наголосити всім слухачам те, що це 10-й маршрут, який рухається з Айвазовського до залізничного вокзалу. Але далі людина може так само на цьому тролейбусі їхати далі на Намив, тому що він стоїть на залізничному вокзалі 7 хвилин і їде по другому маршруту для того, щоб заряджати акумулятори. Тому це повністю людина може доїхати в центр міста на Намив, так як спланує свою подорож. Тобто вона може почекати певний час і далі поїхати в центр міста? Так, вона може, якщо в неї є запас часу, 7 хвилин почекати, або, приїхавши на залізничний вокзал, вийти і пересісти на тролейбус, який вже стоїть на кінцевій зупинці і рухається. Тому у нас зранку на другому маршруті, години пік, у нас інтервал там до 5 хвилин руху. Тому якщо можна або в цьому самому тролейбусі продовжувати рух, або пересісти на той, що спереду, там почекати на 7 хвилин, а поїхати через 3 хвилини, використовуючи електронний квиток, який вона придбала за допомогою QR-коду. Вона пересідає на інший вид електротранспорту або продовжує рух саме в цьому тролейбусі, не сплачуючи додатково кошти за наступну поїздку, тому що QR-код діє одну годину. Але якщо прокомпенсований квиток, то потрібно інший брати? Да, якщо прокомпенсований квиток, то потрібно купити інший, але в цьому тролейбусі. Але це для того, що ми хочемо, щоб люди якомога більше використовували електронні засоби оплати. Це і не відволікає водія від руху, це більш безпечно, і людина економна, вона купує електронний квиток за 7 гривень. Тобто це свого роду така мотивація переходити на електронну оплату. А взагалі ви помічаєте так, що збільшилась кількість, хто користується електронним саме квитком? Так, воно звісно збільшується, постійно йде на збільшення
відсоток людей, які користуються електронним квитком. Були коментарі від миколаївців, що незручно зупинятися на залізничному вокзалі, тому що, як правило, людям потрібно в центр міста. І от саме це є можливість добратися до центру міста. Якщо ти не поспішаєш, там, в тебе є додаткові там 10 хвилин часу, приїхавши на тролейбусі з Корабельного району, ти можеш почекати, я ж кажу, вранці це 7 хвилин, почекати і поїхати далі за другим маршрутом в цьому самому тролейбусі. Він на табло змінює номер маршруту і їде далі вже по другому маршруту. А можливо, потім в майбутньому цей маршрут все-таки подовжиться до центру міста? Чи ви такий варіант не розглядаєте? Ну, давайте ми як отримаємо там весь транспорт і будемо збільшувати. Все буде залежати від попиту, який буде у мешканців Корабельного району на електричний транспорт. Ну, зрозуміло, що тестовий режим покаже, так, в які часи так. Найбільший попит, скільки пасажирів, і тоді ви вже будете коригувати, скажімо так, роботу. Так. На сьогодні 6 таких тролейбусів ходить. Так, на сьогодні зараз курсує 6 тролейбусів за цим маршрутом. В майбутньому їх кількість може бути збільшена? Звісно. Ми отримуємо і продовжуємо отримувати тролейбуси з автономним ходом. Ми їх спочатку нам потрібно їх на стандартних маршрутах вивести їхні акумулятори в нормальний режим роботи, в робочий режим, якщо так сказати, правильніше. І потім вони будуть вже виходити на маршрути і працювати. Якщо попит у мешканців Корабельного району буде, ми будемо збільшувати цю кількість. Ми будемо це все бачити за даними датчиків пасажиропотоку, які встановлені в кожному тролейбусі. Мешканці інших віддалених районів теж пишуть про те, що вони б хотіли, щоб такий маршрут був і до них. Це в перспективі розглядається? Ну, звісно, розглядається, але ж, повторюсь, потрібно отримати весь транспорт, потрібно вивчити, де ми можемо логістично здійснювати розворот. Знаєте, це наша така, є така прикорка. Там, якщо сусіду добре, то мені погано. Угу. На сьогодні взагалі по місту скільки одиниць транспорту курсують вашого підприємства? 43 тролейбуси курсує місто. Угу. А трамваїв? 27. На сьогодні є все-таки іще брак водіїв у вас? Ви навчаєте вже кілька разів? Дивіться, це ж люди, які працювали давно, там вже мають пенсійний вік, звільняються. Дехто йде захищати нашу батьківщину. Ми постійно навчаємо, запрошуємо на навчання. Тобто на той транспорт, який зараз у нас є в наявності, ми можемо забезпечити такі показники, як я вам сказав, перед всім. Для того, щоб збільшити кількість, нам потрібно ще додаткові водії. Тому ми і навчаємо, і завдяки тому, що ми під час війни відновили навчання і продовжуємо, все нам дало зараз змогу запустити рух, в тому числі і в Корабельний район, і не зменшувати випуск на існуючих маршрутах. Ми постійно проводимо ремонти на нашій інфраструктурі, як трамвайні, так і тролейбусні, як рельси, так і контактна мережа. Ми постійно ремонтуємо, постійно підтримуємо його в нормальному режимі для того, щоб тому що це безпека в першу чергу і стабільність нашої роботи. Зимовий період, якісь зміни будуть в курсуванні трамваїв, тролейбусів? Давайте побачимо, що буде взимку, тому що з нашим придуркуватим сусідом ми не можемо сказати, що буде через півгодини. Не маю на увазі там. За перебріком. Але ми будемо підлаштовуватися і робити все від нас залежне для того, щоб забезпечити максимальні комфортні та якісні перевезення нашим транспортом. Як реагуєте на критику з боку пасажирів і наших містян? Критика, в першу чергу, вона дає нам змогу ставати кращими, навчатися і брати щось. Але якщо це критика... Конструктивна, так? Тотально підмітили. Тому що, якщо там прочитати, там зараз дуже багато каже, це ж не тролейбус, це автобус. Ні, це тролейбус, просто він використовує свій ресурс, який передбачений заводом-виробником для того, щоб не витрачати там час війни шалені кошти для будівництва
лінії, а вже сьогодні і зараз забезпечити всі перевезення. Він далі їде, як ну це є тролейбуси. До паспорту виробника це тролейбус з автономним ходом. Тобто є зараз тролейбуси там в світі і на 50 кілометрів, там і більше. Тому ну такі зробіть так, але не знаю як. Ну, в принципі, це хороша альтернатива, якщо брати умови, в яких ми зараз живемо. Тобто, якби ми зараз активно кинули там всі сили там міста і нашого підприємства до будову лінії до Жуковського кільця, нам би казали, зачем ви це робите під час війни. На чиві ще витрачаєте гроші? Вже все після перемоги. Тролейбуси ми придбаємо за кошти кредитні Європейського банку реконструкції та розвитку, а також народу і уряди Данії, який вже надав там 5 мільйонів євро грантової допомоги. Це гроші, які не потрібно буде повертати. І під час там запуску тролейбусної лінії ми спілкувалися, і вони готові на наступний рік дати ще на 9 тролейбусів. Так у нас в Миколаєві буде 40 тролейбусів таких з автономним ходом. Тому навіть якщо наші міжнародні партнери розуміють, що це класно, правильно, ну чому не зробити це вже зараз і сьогодні, щоб люди могли якісно і комфортно їхати на роботу та повертатися з роботи. Директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана був з нами на зв'язку. Пан Юрій наголосив, що тролейбусом з Корабельного району можна доїхати не тільки до залізничного вокзалу, а й далі до центру міста і навіть на Намив або мікрорайон Північний, якщо пересісти на тролейбус номер 9. При цьому не потрібно ще раз оплачувати проїзд, якщо ви купуєте квиток онлайн за допомогою QR-коду. За даними комунального підприємства, протягом вересня у Миколаєві пасажири міського електротранспорту здійснили понад 140 тисяч оплат за проїзд за допомогою єдиного QR-коду, доступного для всіх банків України. І ще один важливий момент. Тролейбуси з автономним ходом заряджаються під час руху від контактної мережі. Тому і змінюють номер маршруту, щоб був час для зарядки. Далі «Миколаївелектротранс» планує облаштувати зарядну станцію на кінцевій зупинці у Корабельному районі. Є гарні новини і для пасажирів муніципальних автобусів. До нашого етеру телефоном долучається директор комунального підприємства «Миколаїв Пастранс» Дмитро Тесленко. Вітаємо вас. Спочатку розкажіть про безготівкову оплату проїзду, яка зараз тестується. У нас все готово. Ми підготовили цей документальний. Фактично ми отримали термінали. На цьому тижні термінали буде встановлено в тестовому режимі. Перші 5 автобусів. Буде вже можливість починати запроваджувати безготівковий розрахунок в автобусах. Та й в найближчий час, я вважаю, думаю, на наступному тижні вже у всіх автобусах, які виходять на маршрути міста, будуть оснащені терміналами безготівкового розрахунку. Тобто спочатку 5 цього тижня, а потім 5, всі решта? Так. Оплачувати можна буде з будь-якого банку? Так. Без різниці, клієнтам якого банку ви являєтесь, ви зможете використовувати термінали для розрахунку. Скільки автобусів загалом працює на сьогодні на лініях щодня? На сьогоднішній день, щоранку, щоденно виходить 22 автобуси на лінію. Як ви аналізуєте пасажиропотік? Можливо, десь на якихось маршрутах потрібно додавати кількість автобусів? Так, звісно, у нас є ця проблематика щодо кількості автобусів. Ми хотіли б охоплювати все більше і більше маршрутів, так їх продовжувати, напевно, бо охоплювати ті райони міста, в які ще не доїжджають автобуси нашого комунального підприємства. Але в нас є проблематика, це не одноразово, я вже казав, в водіях. Ми зараз організували навчання серед містян. У нас навчаються і жінки, і чоловіки для отримання категорії Д. Та в подальшому вони будуть працевлаштовані на наше підприємство та, звісно, завдяки цьому ми зможемо збільшити кількість автобусів на наших маршрутах. Тобто автобуси є, але немає водіїв, які би ці автобуси вивести на лінію. За останні кілька років з початку війни наш автобусний парк, тобто кількість автобусів збільшилась на 200%. Тобто у нас є машини, є автобуси, але існує така проблематика саме в кадрах в водіях. Скільки на сьогодні навчаються у вас водіїв? 15 осіб. Ми
запустили навчання 15 осіб. Ну, це вперше ви навчаєте самостійно водіїв? Так, так. Це перше наше таке нововведення, яке ми організували завдяки керівництву міської ради і благодійному фонду «Щедрик» та міжнародної організації «Оксфам». Тобто міжнародна організація фінансує навчання? Благодійний фонд. Благодійний фонд. Фінансує, так, так. Там передбачена і стипендія в розмірі близько 8 тисяч гривень. Серед тих, хто навчається у вас, багато жінок? Приблизно 10%. Ну, все-таки зрозуміло, що тут потрібен досвід, тому що вести водіння автобуса вимагає певних знань і вмінь. Звісно, це специфіка своя. Саме автобус, тому це таке дуже відповідальне направлення. Але ми віримо, ми надіємося, знаємо, впевнені, що в нас все вийде і ми зможемо покращити ті послуги, що ми надаємо містянам. Ще хотіла запитати про безкоштовний проїзд школярів. У будь-якому автобусі безплатний проїзд для школярів за наявності учнівського квитка. Дійсно, виконавчим комітетом було прийнято рішення щодо безкоштовного проїзду учнів 1-11 класів при пред'явленні учнівського квитка. Також хочу зауважити, що це правило буде діяти впродовж навчального року до кінця військового стану. Тобто, якщо раніше таке рішення приймалося кожен рік, на навчальний рік, скажімо так, то цього разу це рішення прийнято на весь період військового стану в нашій країні. На період канікул теж будуть діяти це правило? Ні, тільки коли навчальний рік. Ну, на період, наприклад, зимових канікул воно ж буде діяти? Так. Тільки до кінця травня там, так? Травня. Коли завершується навчальний рік? Так, навчальний рік. Як ви взагалі аналізуєте пасажиропотік і як бачите тенденції, які? Дивіться, це все дуже індивідуальне питання щодо, по-перше, днів тижня. Ми проводимо аналіз щодо днів тижня району, тобто ті райони, які, звісно, до них там їздять там і тролейбуси, там менше у нас пасажиропотік. Деякі ті, які обслуговуються лише нашими автобусами, там більше. Тобто аналіз ми проводимо, ми розуміємо слабкі місця, ті, які потребують підсилення та збільшення кількості автобусів та відповідно приймаємо рішення. Ну, на нас очікує ще осінньо-зимовий період складний. Так. Ми не розуміємо, як воно буде так із блекаутами можливими, про які говорять багато експертів. Тому, можливо, якраз треба буде посилювати автобусами пасажирські перевезення, тому що там тролейбуси, трамваї в цей період можуть працювати складно. Звісно. Ми будемо готові на всі будь-які виклики. Ми віримо в наше ЗСУ. Дякуємо їм, але будемо готові для того, щоб наші містяни не відчували якогось дискомфорту при навіть відключених електроенергії і при своїх поїздках по місту. Директор комунального підприємства «Миколаївпастранс» Дмитро Тесленко телефоном долучався до нашого етеру. Пан Дмитро розповів про заходи з покращення якості пасажирських перевезень в муніципальних автобусах. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.